Мрійники. Сила їхньої уяви така потужна, що вони можуть змінити світ. А зараз тільки для вас чоловік, який ніколи не тане навіть поряд з найгарячішою парижанкою. Це справжня магія. Вдало порубало ви? Ні. Не хочу, щоб ви лишилися самотнім, як я. Моє серце давно розірвалось. Я нічого не відчуваю. З коханням покінчено. Ти забороняєш собі кохати, ти не приймаєш поразку. А у тебе проблема зі смаком. Коли чоловіки чують мій голос, вони закохуються так, що їхні серця вибухають. Ви помрете, як усі інші. Усі? Усі. Ваше серце болить? Моє? Зовсім ні. Рибка дуже смачна. Серце розірветься. Цього разу назавжди. Яке воно, кохання? Це радість. Це ранить. Сильно. Я рада, що не маю на вас впливу. Шкода, що ви мусите піти. У мене ж імунітет. Лишіться зі мною. Ні, це ризиковано. Прошу, допоможіть мені утекти. Якщо він мене побачить знову, він помре. Де вона? Ви під дією чарів. Вона вас вбиває. Ти схожий на зомбі. Іди додому. Ти бачив зомбі, в яких є дім? When your body's riding mine.